сполучення між селами немає, трудно добиратися, а особливо старенькі люди, то їм ту справочку взяти, чим їхати. Не знаю. Дороги ужасні. Пані Зоя проживає у селі Сошники Полоцької територіальної громади. Жінка розповідає, що кожен місцевий житель має свій транспорт. Хтось автомобілі, хтось мопеди, а хтось велосипеди. Люди кажуть, тут немає транспортного сполучення, а пересуватися між селами пішки важко. Так як я вже в возрасті, то, звісно, їжджу. Ногами погано ходити. А якби який автобус курсірував, то було б дуже добре. Даже до тієї сільради приїхати, той медпункт приїхати. Ще ж учні ходили в школу, то ще з учнями учнівський автобус, а зараз такий, хто як. Полоцька територіальна громада є порівняно малою серед інших. Попри це, тут є чимало робочих місць. Чи допомагає це вирішити усі поставлені проблеми, будемо з'ясовувати. Полоцька територіальна громада. Створена 22 грудня 2019 року. Площа територіальної громади – 177 квадратних кілометрів. Населення – 5617 осіб. У складі громади – 8 населених пунктів. Після утворення Полоцької територіальної громади місцева влада швидко розпочала реорганізацію та створення необхідних відділів для роботи громади. Це освіта, культура, юридичні відділи соціального захисту, а віднедавна ще й власне ПМСД. Крім того, тут є два базальтові кар'єри, функціонує виправна колонія, де працюють більшість місцевих. Також найближчим часом у Полоцькій територіальній громаді можуть встановити сонячні панелі для економії енергії. Згідно соціологічного дослідження, яке проводилося серед жителів Полоцької територіальної громади, найбільше, що турбує місцевих – це медицина, дитячі садочки і дороги. В свою чергу, голова Полоцької територіальної громади вважає найбільшими труднощами інфраструктуру. Зокрема, потрібно оновити будинок культури та збільшити місця у дитячих садочках. Полоцький садочок досить гарний, сучасний садочок, наповнюваність 100 місць, але він перезавантажений. Ще на черзі, ще близько 80 заяв, ось, і, на жаль, всі потреби садочок задовольнити не може. Про такі потреби можна сказати, говорити і про Ромейки, і про Балаховичі наших сусідів. Аби задовільнити потреби громади, необхідно побудувати ще 3 садочки, вартість яких непідйомна для Полоцької територіальної громади. В першу чергу школи, садочки, не всі наразі відносяться до так званих об'єктів, до енергоефективних об'єктів, тому що багато з них потребують не тільки, наприклад, заміни тих самих вікон на металопластикові, а мова стоїть навіть про утеплення фасадів і так далі. Це теж першочергове завдання, тому що освіта завжди має бути на першому плані. Ледь не усі опитані жителі Полоцької територіальної громади в опитуванні зазначили, що вирішити проблему у їхній місцевості може лише голова селища. В свою чергу, очільник Полоцької ТГ зазначає, що для цього потрібно шукати інвесторів, правильне використання земельних ресурсів та тісна співпраця із владою.